Один раз я була у школі у Криті, ну це жахливо. Антисанітарія страшна. Я пішла туди один раз, а потім думаю, ні, краще я буду на своєму 10-му поверсі сидіти, а туди я не піду. Як зараз, я не знаю. Стосовно там, підвалів п'ятиповерхівок і тому подібне, я взагалі вважаю, що це ж не є укриттям, це братська могила. Тому в моєму розумінні є укриття в занедбаному стані в Запоріжжі. Там нічого не вистачає, там нема санітарних норм, там нема електрики, банально є дроти, які оголені висять. На вашу думку, як можна змінити стан укриттів? Виділенням коштів і контролем, напевно, громадськості над цим. Тобто, можливо, якусь комісію створити там з пересічних громадян, які просто проходили ці укриття та перевіряли ось, власне, і все. Якщо там будуть стріляти, їздити, спрятатися, багато бомбежища. А ви самі спускаєтеся в укриття? Да. Який їхній стан? Очень хороший. Там все полагається, як треба. Все там і диванчики є, і все, все це є. Очень хороше бомбежище, то ми спускалися туди вже не перший раз, коли бабахи були. Оце, що ми бігаємо у підвали, п'ятиэтажки, це не укриття, це просто якийсь захист. Чисто морально-психологічного характеру. Але якщо буде управляємая бомба, якщо вона бабахне на п'ятий поверх, то вона прошиє 6 поверхів всіх. Так що на сьогоднішній день треба цим питанням займатися. Найперше, що треба зробити, це навести хоча б елементарний порядок у наших льохах. Тобто, щоб там була водичка, щоб там були скамеєчки, щоб там були стульчики і другі речі. От такі дела у нас на сьогоднішній день. Плачевні. Не везде хорошо вони оборудовані, тому що я знаю, у нас є декілька, які хорошо оборудовані, а є такі, що навіть бомжатник, можна сказати. Особливо у нас на Алії Слави там построїли, не поймеш, чи підвал, чи якесь там убежище, там бомжі ночують. Для того, щоб щось зробити, треба щось навести порядок, якусь охорону, мабуть, ставити, щоб не шастав, хто кому треба.